Селище Велика Димарка – це всього 30 кілометрів від Києва. Численні знищені будинки нагадують про те, що кілька місяців тому рашисти намагалися встановити тут свої порядки. Вони виїхали через сусідів, так, сюдою, виїжджали отудою, бо там теж до сусідів теж заїжджали. Юлія розповідає, як танк опинився в неї на городі. Від постійних обстрілів доводилося 2 тижні ховатися з 3 дітьми у погребі. А потім жінка вирішила виїхати до Житомирської області. За кілька днів село окупували російські війська. З 15 березня, по словам сусіда, сюди заїхала група танків з російськими військовими. Тепер, навіть як на нього дивишся, то згадуєш тих 2 неділі, що ми прожили. Були навіть такі моменти, що в мене дівчинка 13 років, я її хотіла постригти під хлопчика. Після цих, розказували, що і знасилування були там всяке таке. Да, ну це дуже страшно. Коли ж ворог відступив, жінка повернулася в рідне селище. Те, що побачила, налякало. Будинок, який родина нещодавно звела, був повністю знищений. Коли ми зайшли, то... Це було жесть, це м'яко кажучи. Ну, це були сльози, це були емоції. Ну, було тяжко було. Тут 2 ями ще було посередині, бо тут були 2 прильоти, ще 4 такі. Ну, рови були дуже великі, десь приблизно по 2 метри. Вони, так, да, каталися, хотіли, шашлики жарили. Себе чувствували дуже замечательно. За такі дикі розваги наші захисники помстилися. Рашистський танк, на якому ворожі вояки розважалися у Юліному дворі, бійці ЗСУ знищили. Залишки ворожої воєнної машини досі стоять на городі. Жінка звернулася до чиновників із проханням забрати танк, але ті занадто довго вирішували, хто саме має це зробити. Висаджувати городину господині довелося просто поруч із підбитим танком. Ми чекали рівно десь місяць, десь півтора, напевно, і поки його заберуть, його не забирали. Домовились, що вони його заберуть по осені, коли ми зберемо урожай. Прибираючи на подвір'я, сім'я знайшла та викинула безліч речей та сухпайків ворожих солдатів, а ще номерний знак підбитого танку з цифрою 13. Євген Онопрієнко, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».